Слава Україні! Розпочалася 256-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Загарбники намагаються утримати тимчасово захоплені території. Зосереджують зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Ведуть наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки ворога в районах населених пунктів Зибине Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Андріївка, Бахмутське, Берестове, Майорськ, Макіївка, Мар'їнка, Озарянівка, Опитне, Павлівка, Яковлівка і Ямполівка на Донеччині та Щербаки Запорізької області. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 4 ракетних та 19 авіаційних ударів. Здійснили понад 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 35 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії. В районах населених пунктів Миколаївка і Сеньківка Чернігівської області та Студенок на Сумщині. На Слобожанському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії. В районах населених пунктів Бологівка, Бударки, Зибине, Красне, Одноробівка, Охрімівка, Стариця, Стрілеча та Уди Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії – в районах населених пунктів Берестове, Вишневе, Котлярівка Харківської області, Невське на Луганщині та Лиман і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку – з танків та артилерії різних типів. У районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Іванівка, Кліщіївка, Майорськ, Опитне, Солидар, Спірне та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка, Опитне та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку – з усього спектру артилерії в районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Водяне, Вугледар, Времівка, Павлівка та Причистівка на Донеччині. На Запорізькому напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах Залізничного, Ольгівського, Щербаків та Юр'ївки Запорізької області. На Південно-Буському напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як 25 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Російські окупаційні війська продовжують насильницьку евакуацію населення з тимчасово зайнятих територій Херсонської області. Так званій евакуації – підлягає населення правого берега річки Дніпро, а також 15-кілометрової зони Лівобережжя. За наявною інформацією, з населеного пункту Заводівка місцевих жителів вивозять на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим з подальшим переселенням на територію Російської Федерації. 5 листопада поточного року абонентам російських мобільних операторів у Херсоні окупанти розсилали повідомлення з попередженням про нібито підготовку Збройними силами України масованого обстрілу та із закликом якнайшвидше покинути правобережну частину міста. В той же час в деяких населених пунктах окупанти знищують вежі українських мобільних операторів. За уточненою інформацією, підтверджено ураження противника за попередні дні на тимчасово зайнятих територіях Херсонської та Запорізької областей. Так, у населеному пункті Чуланівка Херсонської області завдано удару по району зосередження підрозділу окупантів. В населеному пункті Басань Запорізької області уражено штаб одного з підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Знищено до 10 одиниць військової техніки та близько півсотні військовослужбовців. В районах населених пунктів Пологи та Марфопіль знищено 20 одиниць військової техніки та поранено до 80 військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 7 ударів.
Під ураження потрапили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи української протиповітряної оборони збили 4 БПЛА. Воїни наших ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління ворога, 7 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів та 3 інших важливих військових об'єкти окупантів. Підтримуємо Збройні Сили, сильні разом, слава Україні!